Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Project Canada. З вами я, Герман Демидов. І сьогодні в нас продовження відео про екзамен CELPIP. Я нагадую, це канадська версія екзамену IELTS на тестування вашої англійської мови. І в попередніх відео я розповідав, що заплатив $300 за здачу цього екзамена. Був дуже excited, коли вийшов з нього. 3 години відбувався екзамен. Тут можна знайти це відео. Також було попереднє відео, де я розповідав про мотивацію, чому потрібно готуватись, як краще готуватись, аби здати екзамен CELPIP на середній бал 7-8, котрий маю я, навіть більше. І цим відео хочу продовжити цю тематику і розповісти, друзі, про конкретні поради, конкретні лайфхаки, які вам допоможуть написати екзамен якомога краще. Ті слова, фрази і стратегія, якою я поділюсь в цьому відео, впевнений, допоможуть вам отримати більшу кількість балів, так само, як допомогли мені. І я, друзі, сподіваюся, що ваш досвід буде досить приємним. Про себе скажу, що готувався 2 місяці, майже 60 годин, і написав екзамен на читання 9, аудіювання 7, писання 7, спікінінг, тобто говоріння 10. Друзі, це круті бали, дали мені 93 скори в моєму профілі Express Entry, а це досить добре, наближає мене до отримання піару. Тож, друзі, готувався, закликаю готуватися вас, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, сподіваюсь, цей досвід вам допоможе здати ваш успішний екзамен. Поїхали. Друзі, тепер же хочу розповісти про розділ аудіювання, тобто listening, тобто слухання. В цьому розділі ви будете прослуховувати текст, ви будете робити нотатки і потім відповідати на запитання, виходячи з того, що ви зрозуміли. Ви також обмежені часом, тому треба це тренувати. І якраз цей розділ, якраз ці задачі найкраще тренуються на оцих безкоштовних практичних сайтах, задачках, які ви можете знайти в посиланнях нижче. Слухаючи і роблячи нотатки, ви маєте набити руку, аби ви вже могли гарно здати екзамен. Найкраща буде порада не записувати повністю слова, фрази, все, що ви почули, якісь важливі моменти, які ви вважаєте, можуть бути в запитаннях. Важливо робити помітки, але робіть їх якомога, друзі, якомога скорочуйте. Тобто, якщо ти там чоловік, буковка М, буковка там woman, жінка, да? Якщо є імена, по першій букві записали. Якщо там хтось радить якісь речі, пишете як плюс, плюс, да? Як плюси і мінуси. І думки кожного. Часто в одних з останніх завдань часто буде відео, де 3 людини розмовляють між собою, вони ведуть діалог про якесь рішення, яке вони мають прийти, чи ситуацію, яку треба вирішити. І в кінці ви отримуєте запитання, хто що думає, там, чи Джек вважає так, чи не так, чи хто вважає, що це рішення буде правильно. Тобто вам потрібно мати на увазі, хто що казав, хто що пропонував і до чого вони прийшли. Отож, найлегше це, коли ви ваш листок, аркуш паперу розділяєте на 3 колонки, одразу іменуєте кожну колонку кожним персонажем, або в відео ви зрозумієте ім'я кожного персонажа, або буває в описі до відео, вони прям пишуть, що зліва такий-то, справа такий-то, або десь треба логічно подумати, що там один чоловік, 2 жінки, і когось одного представили, а інших вам потрібно догадатись. І в кожній колонці відповідно пишете стейтменти, основні поінти, основні аргументи кожної людини. І таким чином це вам допоможе потім в розділі питань
дуже швиденько відповісти, дуже швиденько зорієнтуватись і пробігтись очима по колонці, хто за що був там топив, хто за що відповідав. І це дуже гарна стратегія. Для інших завдань з аудіювання, як я вже казав, пишіть скорочення, пишіть прям номер, там задачка 1, і типу записали основні нотатки. Скажу, що це не є тести з української історії, чи як це звикли робити в школах або в інститутах в Україні. Тобто дати, в принципі, вам не треба запам'ятовувати, там записувати. Треба основний контекст ловити і записувати якраз нотатки з цим основним контекстом. Тобто, хто що робить, коли домовились, скільки там людей хтось просить в поміч. Наприклад, у мене була одна з завдань, яке я пам'ятаю. Це 3 людини, вони організовували для компанії зустріч з там рестораном, з такими розвагами, і вони домовлялись, хто що буде готувати, що найпростіше приготувати на таку велику кількість людей, який буде десерт, а якщо у нас є вегетаріанці, і вони зійшлися на тому, що піцу найпростіше, що треба декілька помічників, що вони домовляться з там рестораном, з баром, де вони це будуть готувати, напої це буде там окремо, і ось вони це все обговорювали. І якраз я записував, які варіанти їжі, хто що буде готувати, скільки помічників треба, скільки кого. І це мені допомогло, бо якраз запитання були про це. Не було там про дату, було саме ось місце, що саме роблять, скільки там людей допомагають, коли починають готуватись, коли це все відбувається. Тобто основні моменти в кожній задачі занотували, потім в кінці відповіли на ці запитаннячка. В принципі, розділ listening, я думаю, на цьому і все. Тож, друзі, про розділ writing або писання. Це, напевно, найскладніший, але й найпростіший. Не знаю, кому як зайде. Складно, звичайно, тому що треба розуміти, орієнтуватись в граматиці англійської. Але плюси в тому, що ви можете також собі зробити структуру і використовувати там самі прості часи і описувати те, що вас просять. Зазвичай у вас буде 2 завдання в розділі writing. І перше, це треба буде написати лист комусь. Тобто ви були або в ресторані, і вам щось не сподобалось, сервіс, і ви хочете написати листа до менеджера. Або ви були в шопінг-молі, у мене була така задача, і ви зрозуміли, що ви не змогли з сім'єю запаркуватись, і це проблема, але ви дуже любите цей шопінг-мол, і ви пишете листа керівництву з пропозицією, з тим, щоб вони ось якось вирішили цю проблему. І це завдання, яке просить вас написати лист, воно доволі таки шаблонне. Тобто можна зорієнтуватись, що має бути в листі. Це типу вітання, це якесь представлення себе. І далі основна частина, далі може бути пропозиція, що ось ви побачили таку проблему, і не просто їм доносити, а ви ось подумали, що ось ця ідея може спрацювати і допомогти вирішити це. І потім закінчення, що там дуже дякую за ваш consideration, там сподіваюся, що ви там зрозумієте мене правильно, чи ви приймете якісь міри. Тобто ось така заключна частина. І це є шаблон. Далі вам потрібно тільки його тренувати, шукати в інтернеті безкоштовні задачі. Їх, в принципі, багато. Нагадую, в описі під цим відео зможете знайти лінки. І на ці різні теми просто тренуватись, писати лист, потім закидаєте його в Grammarly додаточок.
і дивитесь граматику, де вам що поправляє, де ви там артиклі пропустили, де ви не вказали якесь там слово або щось зайве сказали. З плюсів на екзамені у вас буде можливість, якщо у вас є опечатка, тобто якщо якісь букви переплутали, щось пропустили букву в слові, вам це підкресляться слово, і ви зможете правим там кліком на це слово і вибрати правильний варіант. Тобто, якщо ви не впевнені, як пишеться слово, в більшості випадків ви отримуєте підказку, як це слово правильно написати. Але що вам потрібно знати, це структуру і це те, що ви хочете сказати. Друге завдання в розділі «Writing» буде якраз про фідбек. Дуже часто завдання звучить типу: «Гей, наше місто думає, що зробити з центральною вулицею, зробити її проїжджою для машини, побудувати міст для пішоходів, чи закрити її для автомобілів і зробити повністю пішоходною». Типу, що ви думаєте? В цих завданнях вони будуть зазвичай на якусь збір думки. В основному це буде ком'юніті, район, місто, щось робить. Або на роботі у вас, одне з задач, до речі, що було, на роботі у вас є кафе на першому поверсі, і ваше керівництво думає залишити це кафе, чи зробити, закрити кафе, зробити daycare, тобто, як дитячий садок для працівників, і типу, що буде краще? І ви ось пишете там свій відгук, зазвичай це відгук анонімний, типу опитування анонімне, і ви маєте пояснити, аргументувати, що супер, дякую, що ви там нас питаєте, дякую, що вам цікаво про нашу думку, ви там самі не вирішуєте, я там ціню всі варіанти, але ось цей варіант для мене там ліпший, тому-то, тому-то. Тобто, тут теж є певна структура в цьому завданні, але немає цього вітання, представлення і так далі, тому що ви пишете це все анонімно, ну, як анонімне опитування, і ви маєте просто ось розписати, що ви вдячні за те, що вам пропонують, вас питають, вам якісь опції пропонують. І друге — це те, що ця опція, одна з, як, там, з них, для вас краще звучить, тому що, і аргументувати. На кожне завдання у вас буде між 150 і 200 слів. Якщо 10%, плюс-мінус 10%, тобто 220 слів, це ще окей. Якщо йдете більше слів, то вам буде за це знижувати бали, тому що ви не можете вкластись, не можете свою думку компактно описати в таку кількість слів. Тому, друзі, намагайтесь бути в цьому діапазоні і пам'ятайте, там плюс-мінус декілька десятків не страшно, але якщо велика кількість, звичайно, це буде для вас проблема або маленька кількість. Тому, друзі, такі поради для розділу «Writing». Давайте підсумуємо: це лист і це опитування. І там можна зробити собі структуру, потренувати цю структуру на різних завданнях. Я знаю, це не саме приємне писати, особливо там, якщо ви працюєте і маєте не так багато часу. Але, друзі, це те, що вам допоможе. І перевіряти граматику можна в додатках Grammarly або інших аналогах. В інтернеті, в принципі, їх дуже багато. Ви знаходите, кидаєте туди свій текст, дивитесь, що вони вам підкреслює. Раджу не просто там вибирати автовиправлення, а переписати прям, перетайпувати, да, перепечатати кожне там слово або речення, або ту фразу, де у вас є помилки, для того, щоб ваш мозок це запам'ятав і він його правильно використав наступний раз, коли писав. Тому що просто клік автовиправлення вам не допоможе настільки, наскільки вам допоможе ось саме от розуміння і написання.
Не можу, друзі, не можу, як мені подобається, наскільки люди тут вкладаються, щоб прикрасити свої подвір'я. Тобто, це прямо окремі шедеври. Хтось виставляє просто гарбузики, там на фоні можна подивитись. Хтось додає веселого Роджера, прапор з черепом, так? Додає скелети, додає надувні різні приводи, вішає на ялинки, на дерева довкола, павутину, привидів, скелетиків. Тобто, широкий вибір. Дійсно, в магазинах багато всього для цього є. І тут, ну, це святкується. Як святкується? От просто дань традиціям, да? Тобто, немає якогось там гей-гей, але всі прикрашають. Вночі багато будинків світяться, в Хеллоуін діти ходять, збирають цукерки, і, ну, люди насолоджуються цим, знаєте. І що важливо, що людей тут є гроші, друзі. Є гроші, які допомагають і дозволяють якраз витрачати якусь суму, хай невеличку, але на ось ці всі прикраси. Друзі, перебрались в більш тепле місце, і я готовий продовжити про наступні лайфхаки, котрі вам допоможуть з підготовкою до СЛПІП. А саме, давайте поговоримо про частину reading або читання. Цей блок у вас складатиметься з 4 частин, друзі, і в кожній частині будуть свої запитання. Перша частина вам дається 11 хвилин, 11 запитань, з 6 ви відповідаєте на текст, і в 5 це типу як відповідь на цей текст, на цей емейл. Всі будуть блокові запитання, тобто ви вибираєте з доступних варіантів. В принципі, це зрозуміло. В другій частині Apply to Diagram у вас буде якась діаграма, якась табличка, і вас попросять скласти відповіді на емейл згідно цієї таблички. У вас буде 8 запитань, ви читаєте, вивчаєте швиденько інформацію, табличку, картинку або що це у вас буде, і потім вже починаєте відповідати. В принципі, прочитав, відповів, зрозуміло. В частині 3 розділу читання, Reading for Information, у вас буде 10 хвилин і 9 запитань. Ось тут, друзі, що важливо, у вас буде зліва параграф, а справа statements, тобто варіанти відповідей на там якісь параграфи запитання. Що вам спочатку треба зробити, це прочитати ці statements, прочитати ці варіанти, тобто до чого вони стосуються, про що там кажеться, що там вас буде питати. І потім ви вже читаєте основні параграфи, вони будуть А, Б, С, Д, Е. Отож, дуже вам пришвидшить, якщо ви спочатку пробіжитесь про питання, далі вже по тексту. Це тільки в частині 3, друзі. В попередніх частинах це не має сенсу. І частина 4, це Reading for Viewpoints, вам дається 12 хвилин. 10 запитань, і це буде вам такий важкуватий текст. З тих варіантів, що я проходив як на тренуванні, так і на екзамені, це були ось такі заковирчасті тексти, де потрібно або зрозуміти моменти політики, або зрозуміти моменти, що краще для міста, хто як вважає, і багато буде думок, багато буде розділів, і вам усе треба прочитати, зрозуміти, будуть такі фенсі слова англійські, і потім відповісти на запитання. В цілому зрозуміло, в цілому, якщо ви також перейдете за посиланнями нижче під цим відео і потренуєтесь в reading секції, ви зможете покращити своє розуміння, що від вас будуть потребувати, ви зможете покращити свої відповіді і наб'єте руку, око на те, які по складності будуть тексти і які відповіді можуть бути. Плюс ви побачите одразу зворотній відгук з вашими результатами. Тому, друзі, не втрачайте час, не втрачайте гроші. Краще закладіть підготовку до екзамену, і ви це зможете зробити набагато краще, впевненіше, ніж просто в лоб іти здавати екзамен. Друзі, ну і лайфхаки, якими я хотів би з вами поділитись із останньої секції speaking, тобто говоріння, вони полягатимуть в тому, що вам потрібно напрацювати свій алгоритм відповіді, як будувати відповідь на кожне з запитань. А я вам скажу, що в секції speaking ви будете мати, друзі, 8 запитань. Давайте по ним пройдемось детальніше.
Task one, запитання перше, giving advice. У вас буде 30 секунд на preparation, підготовку, і 90 секунд на спілкування. Будуть лише два запитання з 90 секунд говорінням, всі інші буде 60 секунд. Тому, друзі, не лякайтесь, цього достатньо. І мені навіть часто 60 секунд було недостатньо. Але я вам розкажу, як зробити, щоб ви вкладались в цей час повністю зі своєю стратегією. Тож, друзі, task one, giving advice. Дуже просте. Вас просять дати адвайс в тій чи іншій ситуації. Можна починати, типу, Hi, Anna, it's Herman calling here. So, I hear you are looking for something. It's awesome. So, let me give you a few advices that could help you with your search. Далі ви кажете, firstly, also, another options, і щось даєте адвайс людині. І в кінці треба обов'язково завершити ваш спікінг. Тобто це може бути щось типу I hope it helps you or I hope my advice will work for you. Тобто якесь таке заключення. В кожній частині, друзі, у вас має бути, в кожній частині спікінгу у вас має бути greeting, тобто вітання, там hey, хтось вам, я там дзвоню, або гей, я чув, що щось відбувається, або там привіт, бла-бла-бла. Тобто якісь такі короткі один-два речення про те, як підводочка. Да? Потім іде основна частина. В основному будете перераховувати там перше, друге, або тим не менш, або отже, так, так як, і тому подібні вставки вам потрібно використовувати. Ви маєте назвати 1, 2, 3, там декілька опцій, декілька аргументів, декілька варіацій. І потім у вас має бути заключна частина, або фінальна така частина, де ви підсумовуєте ваше сказане. Це має бути в кожному таску, тому давайте пройдемось далі. Таск 2 – Talking about personal experience. 30 секунд на підготовку, 60 секунд на говоріння. Під час підготовки ви продумуєте, що ви скажете, ви прочитали завдання, в голові швиденько проговорили це, і потім, коли у вас починається 60 секунд, у вас починається запис, у вас немає можливості поставити на паузу, і ви собі говорите, слідкуєте за таймером. Що, друзі, рекомендую в кожному завданні, в спікінг, коли ви готуєтесь, розпишіть собі, як це зробив я, зошит. Розписав перше завдання, скільки часу, якісь основні слова, основні частини. І так я всі-всі-всі завдання собі розписав. І я при підготовці використовував цей алгоритм, використовував таймер паралельно і слідкував, за скільки часу я справляюсь. Тож, друзі, друге завдання, Talking about personal experience, тут вас хочуть почути про past tense, тобто як ви можете казати про минуле. Вас запитають, розкажіть про ваш випадок з дитинства, щось в школі, або так далі, так далі. Тобто ви маєте говорити в минулому. Ви можете використовувати такі фрази, як So, 3 years ago, or so, last week, when I was doing something, I had some experience. І щоб завершити, використовуєте щось типу Anyways, I think it was great experience, or anyways, that is my conclusion. Тобто ви маєте розповісти про ваш опит і в кінці підвести як підсумок, тим не менш, це був мій досвід, або я був щасливий від того, або нещасливий, або я зробив якісь висновки. Тобто якесь одне-два речення, що ви зрозуміли з цієї вашої історії. Рухаємось далі. Задання 3. Describing a scene. Тут у вас буде картинка. У вас 30 секунд на підготовку, 60 на те, щоб спілкуватись. І вам треба описати картинку, що ви на ній бачите, і назвати важливо, друзі, не всі речі. Картинка буде супермасивна, щось відбуватись, багато екшенів, у вас 60 секунд. Ви маєте зосередитись на двох, максимум на трьох речах, і назвати. Важливо, що називати, що тут хочуть евалювати ваше розуміння foreground, background, спереду, ззаду, зверху, знизу, в куті, по центру. Тобто ви маєте використовувати ці всі слова. So, in these pictures I can see something, something. In the background there is a boy, girls doing something. On the foreground I could see this and this.
And the top right or top left corner, I can see this. And the bottom, I see a dog or something. And just one thing in the center of the something going on. І, звичайно, підсумок. All right, I hope my description paint a clear pictures for you. Тож, друзі, 2-3 речі, на які ми фокусуємось. Використовуємо background, foreground, corner, top corner, right-left, bottom corner, right-left. І називаємо якісь елементи, типу тут. Назвали 2-3 елементи. І потім висновок в кінці, що супер, я сподіваюсь, my description, да, те, що розповідаю, вам намалювало картинку. Тому що у вас буде картинка і до неї підпис, що розкажіть особі, яка не бачить цю картинку, що ви на ній бачите. Тож, друзі, основна стратегія така, запишіть собі прям ці стейтменти і використовуйте їх далі. Task 4. Making predictions. 30 секунд на підготовку, 60 секунд на завдання. Що вас тут будуть евалювати, оцінювати, це future tense. У вас залишається ця сама картинка з попереднього завдання, і вам треба зробити predictions. Що ви думаєте, що трапиться на цій картинці скоро? Тут стратегія така сама. 3-4 речі, на які ви фокусуєтесь, і ви маєте використовувати future tense, тобто will або is going to. Початок, основна частина і фінал, да? Кінцівка. Як це може виглядати? So, I think the several things are going to happen in the next 5-10 some minutes. I think this and this will happen. This guy is going to swim. This dog is going to run. Тобто ви починаєте описувати декілька речей. Based on elements on these pictures, I predict that something will go on. So, moreover, there is possibility that this person will do something. Or because this will go on, I predict this will go on too. Тобто ви описуєте, і на кінцівку ви можете використати щось типу overall, I think this will happen in the next few minutes. Or anyways, these are some of my pictures at this scene. Тобто висновок типу, я думаю, це трапиться. Побачили картинку, назвали декілька речей, завершили, 60 секунд, супер. Завдання 5, друзі. Що я вам можу порадити зі своєї стратегії в завдання 5? Це comparing and persuading. 60 секунд на підготовку, 60 секунд на speaking. Тут вам будуть запропоновані якісь дві опції. Ви маєте вибрати якусь з них. І потім вам запропонують третю опцію. І задача – це ваша переконати когось, родичів, друзів, брата, свата і так далі, що ваша опція краща, ніж оця третя опція, яку вам показують. Там будуть якісь плюси-мінуси описані. Єдине, що вам не треба прям читати один в один, що там написано плюси, що типу, о, цей коштує 50 тисяч будинок, а цей будинок коштує 400 тисяч. Тому, типу, моя опція краща. Не робіть цього. Скажіть, що моя опція там краща, бо вона cheaper, дешевше. Або your option is more expensive. Тобто використовуйте слова порівняння, використовуйте якісь описові слова, але не один в один з тексту, тому що якраз це вам не буде гарно зараховуватись. Отож, друзі, як це може виглядати? Hey, I know you prefer to buy this house or something, and I appreciate your opinion. However, let me explain why my option will be best fit for you. І далі ви йдете. First and the foremost, that is why. This option is propose you this and this and this benefit. Also, I look into consideration that these benefits will be better. And lastly, I think benefits.
Це ваша основна частина. І на закінчення, звичайно, використовуєте So, thank you for your understanding. I just want best options for you. Або that is why I choose these options. I think that for us it will work better. Якісь такі заключення, що типу моя опція для того, аби там зробити наше життя краще. На цьому закінчується завдання 5. Завдання, друзі, 6. Що ми тут робимо? Ми dealing with a difficult situation. Вирішимо складну ситуацію. 60 секунд на підготовку, 60 секунд на саме завдання. Що у нас тут буде? Теж описана якась ситуація. І ви маєте вирішити так чи ні, бо там ви підтримуєте чи не підтримуєте, що ви думаєте. І в залежності від цього я вам пропоную прям зробити на вашому черновику, де ви будете готуватись так-ні, дві колонки. І залежності від цього накидати якихось фраз, якихось корисних словечок, да, які ви можете використовувати в тому чи іншому випадку. Тому що іноді ви виберете так, іноді ви виберете ні. Тут важко предугадати, тому що будуть дуже різні запитання, і ви маєте розуміти, да, що на них відповідати. Тож, друзі, якщо ви вибираєте no, тобто ви не погоджуєтесь стейтментом або там з якимось рішенням особи, ви можете використовувати щось типу It's so sad to say that, but I disagree with you. I'm sorry to hear that about your situation, but let me explain and blah blah blah. So it's not comfortable with idea of doing something. As you know, I like not prefer. То якісь такі сполучники, які вам допоможуть сказати, що так, нам сумно це чути, нам сумно це розуміти, але ось я думаю так-то, так-то. Я думаю те-то. І в кінці, звичайно, теж має бути тут підсумок, типу Lastly, I hope you understand that this decision has nothing to do with how much I love you, or how much I care you, or how much I would like to help you. І якщо ми йдемо в yes, тобто в цьому заданні, якщо ми погоджуємося з якимось стейтментом, в принципі, робимо все аналогічним. Hey, I hear about your decision about something, so, or I understand your concerns, but I would like to explain why I believe that this one will be best options for you. And first and the foremost, moreover, also, це слова-сполучники, які вам завжди допоможуть, коли ви перераховуєте декілька опцій, декілька варіантів. І, звичайно, в кінці так само. Thank you, I truly hope you will consider my request. Чи щось типу того, типу дякую, друзі, моя опція, сподіваюсь, буде краще для тебе. І, друзі, task 7. Задача 7. Expressing opinions. Тут ми матимемо знову 30 секунд на підготовку і 90 секунд на speaking. Тобто хвилина з половиною буде спілкуватись. Це в нас буде перша задача, це в нас буде 7 задача. Як я згадував, дві задачі на 90 секунд спілкування. Те саме, є в нас якийсь statement, і ми або погоджуємось, або не погоджуємось. І розповідаємо чому. Якщо ми погоджуємось, можна використовувати щось типу Yes, I do believe that something, something. Allow me to explain my reasons. Firstly, I think blah, blah, blah. Additionally, I think something, something. Moreover, there is one more option why I think that it will be better. Another significant reason is that another options. Тут ви так само, друзі, 2-3 ідеї, 2-3 стейтменту, найбільше пояснюєте, чому ви погоджуєтесь з цим твердженням. Якщо ви не погоджуєтесь, друзі, аналогічно. I respectfully disagree with opinion that something something. Firstly, I disagree because lastly, additionally, furthermore. І перелічуєте, чому ви там не згодні з цим. 2-3 речі цього достатньо. І в кінці, overall, I believe my opinion will help you to make a right choice, чи щось тому, такому напрямку, да, що, типу,
Окрім того, я думаю, що ось це моя думка, і вона там допоможе, або вона там не впливає, або я прийму там будь-яку думку. Тобто якісь такі одне-два речення, конклюжена, висновка про те, що ви почули. Друзі, рухаємось далі. Завдання 8. Восьме завдання, останнє завдання розділу «Speaking». І вам покажуть якусь дивну сцену, якусь картинку. І вона називається «Describing unusual situation». 30 секунд підготовка, 60 секунд спікінгу. І вам треба описати в це щось таке дивне. У мене було завдання там стіл з якимись ножками, він такий весь дивний, і тобі треба там описати. Вам, в принципі, буде опис. Що можна використовувати? Тут скрипт типу «Hi Anna, it's Herman calling here. I'm just in some location, restaurant, supercenter, mall, and etc. etc. And I see a really strange or weird thing. Whoa, it's really hard to describe, but I will try all my best to describe it for you». Далі ви описуєте дві-три речі. Like, first I see this and this, and also it has something something. And moreover, you can see that this table have a tail or paws or something else. І в кінці висновок, типу, I hope I could give you a good description of these pictures. Or, hey, I really love this weird thing. I think we should buy it. Тобто, прописали вступ, основний 2-3-4 поінти, які ви описуєте, і в кінці, що, типу, класно, давай придбаємо, або, я сподіваюся, зрозуміла цю картинку, або якийсь такий момент, що, типу, блін, це прикольно, нам треба мати те саме вдома. І це все ваші 60 секунд, друзі, це весь ваш розділ спікінгу. Я сподіваюся, зміг доступно пояснити. Головне, друзі, що тут мати? Це мати стратегію відповіді на кожне запитання. Дуже рекомендую вам прям прописати запитання перше, запитання друге, четверте, п'яте, сьоме. І якісь оці основні частинки, типу вступ, що я можу тут сказати, якусь фразу, якесь слово. Краще, якщо ви пишете фрази, тому що потім, тренуючись, ви ці фрази запам'ятовуєте. І на екзамені ви вже використовуєте їх, ви вже швидше спікаєте, тому що, друзі, перший раз, коли я здавав пробний екзамен вдома, я просто не вкладався в цей час. Коли я вже записав це, тренував це, мав таймер з собою, і прям з таймером знаходив безкоштовні запитання, да, до цього розділу, проходився по моїй стратегії, вмикав таймер і починав балакати в голос, не про себе, друзі, в голос. Дуже класно, якщо є якийсь ваш партнер, особа, яка вас може послухати, і класно, якщо вони спілкуються англійською, можуть вам дати якийсь фідбек або занотувати якусь помилку. Але, як мінімум, з таймером і стратегією ви кожне завдання проходите. І те, що ми майже щодня тренувались в такому ось підході, мені вдалося зробити, друзі, 10 балів за розділ «Speaking». Тому, сподіваюсь, мої поради будуть корисними і для вас. Друзі, ну і ще один такий лайфхак, історія, як би це не називалось. Але суть в тому, що CellPeep вам буде давати одне тестове, повторне, так сказати, завдання. Що я маю на увазі? Рандомно кожній людині, котра здає екзамен, буде траплятися дублікат завдання. Наприклад, в мене це був рідінг. У мене був останнє завдання четверте рідінгу, де був складний текст, де було 12 хвилин і відповіді. Я оце читав, вибирав, намагався правильно підмачити відповіді, тому що відповіді часто дуже от схожі, такі близькі, але одна все-таки правильна, а друга близька, але десь щось не зовсім. І після завершення цього завдання в мене мав завершитись рідінг, але мені випав ще один текст такого ж формату, інший, звичайно, але такого ж складності, такого ж рівня складності. І я ще раз його проходив, ще раз відповідав на ці запитання. І ось такий прикол може бути в будь-якому завданні, в там, спікінгу, в рідінгу, в райтингу. Ще раз вас попросять написати, але вже інше завдання.
Для чого це відбувається? Якщо ви зробили, наприклад, як у мене, да, reading частину, ви прочитали, відповіли на відповіді, і ви там заробили, не знаю, 5 із 8 правильних відповідей. І потім вам трапилась ще раз така ж частина, такого ж рівня складності, але ви той текст зрозуміли краще і відповіли там уже 7 із 8, то ваш фінальний результат 7, оцінка 7 із 8 піде ваш фінальний результат. Тобто вона краще, вона вища, та оцінка, яка вища, вона буде йти в ваш фінальний скор. І так, як це може бути рандомно, тобто у вас буде один єдиний рандомний шанс на весь екзамен перездати, виходить, порівняти якесь одне завдання, і та оцінка, яка буде вища з цих однакових завдань, які ви отримуєте, вона піде в фінальний скор. Тобто такий додатковий рандомний шанс, котрий трошки забере вашого часу, уваги і фокусу, але ви можете трошечки поліпшити ваші результати. Не лякайтесь, якщо вам таке трапиться, не лякайтесь, якщо ви знаєте, що у вас там має бути в секції reading 4 завдання, а тут хоп, 5, ви такі, чого, або в спікінгу у вас має бути 8 запитань, а тут 9 з'явилось. Ще раз, друзі, це додаткове завдання, воно може вам допомогти, а може не допомогти. Тому, друзі, просто будьте про це свідомі. І якщо ви готувались, якщо ви розумієте, що відповідати, у вас є стратегія, хоча б план, що тут я роблю те, в рідінгу там дивлюсь спочатку на запитання, потім вже читаю тексти, в спікінгу розумію, що відповідати, в райтингу у мене є шаблон і розуміння, з чого там лист складається, з чого відповіді на опитування, то ви вже будете не так стресувати, не так переживати на екзамені, і я впевнений, прям на 90%, що ваші результати будуть набагато кращі, друзі. Що ж, друзі, ще трошечки доповню. Сама складність екзамену в тому, що він відбувається 3 з хвостиком години, і вам треба бути зосередженими, вам треба бути готовими і відповідати на там, всі запитання протягом цього часу. Час на паузу не ставиться. Якщо ви проситесь виходити в туалет, то ваш час іде. Але, друзі, найбільше часу це в writing секції. У вас буде 24-26 хвилин на кожне завдання. Впевнений, ви емейл можете написати там швидше. Наприклад, ви пишете за 10 хвилин. Обов'язково перечитайте. Обов'язково передивіться слова на помилки. Часто, коли я ось сам перечитував, я знаходив десь якісь помилки, десь щось сумнівався, перефразовував, передавав. Це дуже корисно. І якщо ви там хочете вийти, видихнути і бачите, що ви там написали, а найкраще це зробити на writing частині, і ви бачите, що ви написали в writing частину, у вас там ще 10 хвилин є, не спішіть переходити далі на завдання. Навіть якщо ви не хочете йти в туалет, друзі, просто ви бачите, що ви все зробили, у вас є 10 хвилин, дайте собі видихнути, дайте собі час просто посидіти, там, не знаю, помасажувати око одне-друге, бо вони реально втомлюються перед комп'ютером, подивитись там по сторонам, чи просто заплющити очі і 3 хвилинки, там, 5 хвилинок посидіти собі спокійно, дати такий невеличкий релакс для вашого мозку, для вашої уваги, і потім вже переходити далі. Друзі, тобто writing у вас завжди буде третім блоком. Тобто ви спочатку будете listening, ви будете робити reading, і до того часу ви, скоріш за все, будете трошки втомлені. Тому, друзі, побудуйте вашу стратегію здачі екзамену таким чином, щоб на секції writing ви могли трошки відпочити, видихнути, якщо потрібно, сходити в туалет, і потім вже завершити секцію писання writing і перейти до спікінга. Тобто спікінг – це теж така енергозатратна штука. І дайте собі час, аби ось трошки видихнути, друзі. Ще що важливо, коли ви виходите в туалет, повертаєтесь, вас прям перевіряють, показують, просять показати кармани, можуть там пощупати ноги, руки, тобто щоб ви нічого не принесли. Всю електроніку, коли ви заходите на екзамен, реєструєтесь, вас просять всю електроніку в рюкзачки, забираєте ваші речі, сумки, рюкзаки окремо в камери їх пакують, дають вам там номерок вашої камери схову,
навіть годинники механічні теж знімають, тобто у вас не буде нічого такого, що ви можете з собою принести, тільки ручка, навіть олівець, котрий вони видадуть, папір, котрий вони видадуть, вам треба підписати, комп'ютер, наушники, все, друзі, більше нічого. Тому, да, треба готуватись, треба розуміти, що вас чекає, треба потренуватись і треба приділити час, аби на самому екзамені ви могли ось спокійно його здати, не переживаючи, і розуміти, що у вас є там якийсь середній бал, куди ви цілитесь, і бути в тому впевнені. Що ж, друзі, сподіваюсь, це відео вийшло не супер довгим, але корисним, тому що я, друзі, готувався по відео інших людей, по матеріалам, по безкоштовним матеріалам. Звичайно, ви можете заплатити, купити собі там курс підготовки або якісь книжки підготовки. Єдине, що скажу, ті книжки, котрі пропонує сам SellPeep, коли ви реєструєтесь на нього, він пропонує додатково за $30-40 купити матеріали навчальні. Вони того взагалі не вартують. Там не буде чогось супер такого, що вам допоможе підготуватись. Якщо ви будете слідувати всім тим порадам, про які я розповів в цьому відео, друзі, ви зможете підготуватись навіть краще, ніж ті книжки. Що ще буває, це SellPeep проводить онлайн-вебінари, де розповідає про якесь завдання, розбирає приклади. Може бути корисним. Можете підписатись на їх канал в YouTube, він є. Вони ще також роблять розсилку при вашій, якщо ви зробили підписку, що ось у нас там буде вебінар. В цілому було б корисно подивитись, як вони це пояснюють. Але, друзі, підхід описаний в цьому відео. Інші відео в YouTube, де люди розбирають якісь завдання або наводять приклади. І безкоштовні матеріали для підготовки. Практика, практика і практика. Це те, що вам допоможе здати SellPeep на 7-8 балів, а то і більше, в залежності від вашого упорства, в залежності від вашого бажання і рівня англійської, котрий ви вже володієте. Але, друзі, якщо наразі ваш рівень англійської не супер крутий, не бійтеся. Якщо ви будете готуватись, якщо ви пропишете собі стратегію слова і приділите хоча б 50-60 годин підготовки, я впевнений, ваш SellPeep екзамен буде там на 1-2 поінти фінальні вище, ніж ви б там просто зараз підете і здасте. Тому, друзі, не гребуйте цим. Сподіваюсь, це відео було корисне. Якщо ви знаєте якісь додаткові лайфхаки, чи я щось забув, постив, будь ласка, пишіть про це в коментарі під цим відео. Це буде корисно не тільки для мене, а для всіх глядачів, хто готується для SellPeep. Я не знав супер англійської. Зараз все ще чу, все ще покращую, все ще роблю помилки, друзі, тому ніхто не ідеален, і це шлях, як у самурая. Немає цілі, але є шлях. І ми з вами, українці, на жаль чи на щастя, потрапили або плануємо потрапити до Канади, і в нас от є от такий непростий шлях, який потрібно, друзі, проходити. І я сподіваюся, тільки разом, дивлячись, спілкуючись, хто що як зробив, що було вдало, що не вдало, тільки таким шляхом можна побудувати свій власний успішний шлях в Канаді, як з роботою, так і з мовою, з піаром, з документами, з усім, з усім. Головне, друзі, не бути лінивим, приділяти як мінімум годину в день для отримання ваших цілей, для досягнення, для роботи над вашими цілями. І я впевнений, ви досягнете більшого, ніж навіть ви думаєте. Друзі, бажаю вам успіху. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар. Це дуже допомагає мені розвиватись, рухатись далі, знімати корисні відео, знаходити корисні теми і бути для вас корисним прикладом. Тому, друзі, бажаю вам успіху.